Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні нас в гостях дуже цікавий гість. Це Павло Вікнянський, голова ВМГО «Студ Республіка». Вітаю вас. Вітаю і дякую за запрошення. І от для того, щоб розібратися, чим займається «Студ Республіка», не треба там дуже далеко ходити, можна зайти в інтернет і подивитися, що, я так розумію, це молодь. І от, а якщо от детально, я розумію, що краще вас ніхто не розкаже, щоб глядачі теж розуміли, хто в нас сьогодні в гостях як голова. Я думаю, що ви будете надавати нам більш розгорнуту інформацію з цього приводу. Спробую дуже стисно розказати, що «Студ Республіка» – це справді найбільший активістський, не тільки активістський, громадянський молодіжний рух в Україні. І ми можемо навіть похизуватися тим, що, власне, найбільший наш проєкт, який так і називається «Студентська Республіка», вже в Україні безперервно на загальнонаціональному рівні відбувається вже 22 роки. І ось буквально ми, як кажуть, на сносях сьогодні виїжджаємо. 22 серпня в Скадовську, на березі Чорного моря, відбудуться фінальний етап вже 22-ї міжнародної програми «Студентська Республіка» на тему «Надзусилля для прогресу та справедливості». Чому такі складні теми? Ну, тому що так сталося, що за 22 роки все подорослішало. Ми зрозуміли, що від звичайного активізму, лідерства, там, всяких цих благоглупостей, як каже один з наших друзів-експертів Сергій Дацюк, молоді має бути дуже амбітні і дуже глибокі такі осмислені задачі перед країною, які треба виконувати заради народу України. Тоді нею буде неможливо абсолютно маніпулювати. Ми намагаємося от покоління таких, ну, в гарному сенсі слова, свідомих, спаганіне слово, ми разом з тим, свідомих українців, які є дуже прогресивними, які в тренді знаходяться, а навіть десь щось попереду загальних світових трендів і тенденцій, є дуже сильними порівняно, я б навіть сказав, із іншою молоддю з інших країн, і виховувати, готувати. При цьому ми робимо все для того, щоб тому загальнонаціональні проекти, для того, щоб вшивати Україну. Не на словах, а на справі. Ми з самого початку всього цього страхіття, яке в Україні відбувається, з 2014 року виступаємо за мир. Ми виступаємо за загальнонаціональний діалог. Більше того, можу сказати прямо, ми не втратимо зв'язаності на всій конституційній території України. І наші люди, звісно, українці, молоді люди, вже не дуже молоді інтелектуали, з якими ми в нормальних стосунках і взаємодії, і вони з нами залишаються, на жаль, тимчасово на підконтрольних територіях. І ми точно знаємо, що нормальна молодь, вона точно знає, якою має виглядати Україна майбутнього, в якій немає місця неонацистським молодчикам на вулиці, в яких немає місця розстрілу житлових кварталів власною артилерією або танками, в які молодь не валить за кордони, як біжить якісь звірі з лісу, який палає, в який є науково-технічний прогрес, в який був, який є. І тут, до речі, треба згадати одного з, для нас, вчителів, царство небесне Бориса Патону, якого з нами, на жаль, немає, що ми знаємо, яка слава була в Україні. Ми знаємо, яка слава може бути в Україні, і робимо все для того, щоб цю славу не лише повернути, але вже не повернути старі часи, це неможливо, але як в нових адекватних умовах зробити Україну одним з лідерів в світі, і Україна має увійти до топ-20 найбільш розвинутих держав світу. Ми там були, ми там знову маємо бути. А от як ви бачите майбутнє України, і от яким саме чином можна досягнути от тих самих висот, про які ви згадали, тобто топ-20, високотехнологічна Україна, якою ви бачите, який це шлях? Я б навіть би не казав про своє персональне бачення, про бачення організації, того пулу, мабуть, найкращих українських інтелектуалів, з якими ми взаємодіємо, і вже багато-багато років в дуже напружені інтелектуальні дискусії, творчі такі, випрацьовуємо цю адженду майбутнього для України. І що вона себе уявляє, ну, так, в таких більш-менш загальних нарисах, хоча це дуже динамічний процес, це не догма, ми постійно вдосконалюємо. Ну, як це набанально звучить, країна давно вагітна модернізацією. Що це означає? Це означає не копіювання методичок, які на Заході там придумали, понаписували в якихось донорських організаціях, і, як правило, це вторинні продукти, які однакові, ледь не під Ctrl-C, Ctrl-V передають по різних таких країнах відсталих, на жаль, якою є наразі Україна, а з найкращими, найпередовішими світовими досягненнями. Що це означає, власне, модернізація? Вона складається, от як в мене футболка цього року «Студ Республіки», три кумаки, вона складається з таких трьох основ. Це перше – повернення нормального життя.
Що значить нормального життя? Мир, це значить доступна, краще безкоштовна і дуже якісна медицина, освіта. Це відсутність радикальної бідності і реальне зменшення такої, скажімо так, ну, нельзя сказати прийнятної, не можна сказати, але в принципі бідності як такої, тобто повернення нормального життя, щоб люди припинили виживати, а це, на жаль, реалії нашої країни. Другий напрямок, він такий, знаєте, мабуть, найбільш попсовий, коли каже про модернізацію. Ну, це всякі там Сінгапур показують, хай-тек, значить, Ізраїль, всякі там всі інкубатори і так далі, всі маніпулюють цими словами, потім, як правило, виходить пшик. Тому що це не найголовніше, до речі, для модернізації, але це важливо. Як я вже казав, слава української науки, української освіти, дуже розумні люди в Україні, що б не робимо з нами, як нас не гноблять, їдуть працювати в світові університети найкращі, і там досягають ну, найкращих, які можуть бути досягнені наші молоді люди, в тому числі і зараз. І третій, який такий неочевидний для багатьох, але надзвичайно важливий критерій модернізації, це максимальне розширення свобод і прав людини. З чим в Україні надзвичайно великі проблеми. З усім цим, що я назвав проблеми, тому що той шлях, по якому, на жаль, йде Україна, і не тільки після Євромайдану, не тільки з початком війни, не тільки з втручанням іноземних держав і переходу України під, так скажімо, новий зовнішній неоколоніальний контроль. Це відбувається всі 30 років української незалежності, на жаль, і це можна назвати словом демодернізація. Тобто ми прагнемо модернізації, стрімкого інноваційного розвитку України і широких прав, свобод людини і перспектив для нормального життя. З іншої сторони, ми бачимо, що декілька сотень родин в Україні фактично прихватизували цю нашу країну, висмоктують з неї останні соки, які тільки можуть бути, викачують через офшори, ми проводимо разом з європейцями відповідні дослідження, які це підтверджують, кожен рік мільярди доларів за кордон і будують там свої фазенди. Через несплату податків в Україні. Через несплату податків в Україні, через різні мутні схеми, через фактично вимивання за допомогою кредитної кабали тих коштів, які нам йдуть, і по-розумному нам розказують, що це, значить, ми ніяк не можемо без МВФ і так далі. Можемо, все можемо, і тим більше в нас є досвід, до речі, в історії України ще за часів Кучми, коли ми були так само знаходимося в залежності від зовнішніх неоколоніальних фінансових інституцій, і ми скинули це ярмо, в тому числі ярмо МВФ. Тобто в новітній історії України, ці складні, демодернізаційні, тим в нас все-таки деякі пунктири успіху і досвід такий відповідний є. Ми не такі вже такі слабовольні і ні на що не здатні, як нам дехто намагається розказати. Ми, українці, багато чого зможемо, все зможемо, якщо там дійсно, власне, справді цього будемо прагнути. І для цього буде це також дуже важливо, і це показують, бачимо, такі неоднозначні події в сусідній Білорусі, наявність організованих політичних груп, які називаються партіями, широких суспільно-політичних рухів, які здатні реалізовувати цю модернізаційну, інноваційну адженду. На жаль, в Україні цього немає, тому що, я би так сказав, демагог демагогам поганяєте. Одні демагоги псевдо про українські, інші демагоги псевдо якісь там інші, треті демагоги, просто грантосмоки, які отримують гроші за кордоном і всю їхню долю, всю свою долю вони пов'язують виключно зі строчкою в резюме, щоб з цієї гонки, якою їх харчують всілякі іноземні інституції, передусім західні, не зіскочити. Треті, ну, називаємо речі своїми іменами, постійно дивляться, що там скажуть у Москві, а в Москві своїх проблем вистачає. Це там, якщо задушки винести, ну, все-таки імперіалістичну політику по відношенню до України і також цього одного з світових глобальних капіталістичних центрів. Тобто для того, щоб зрозуміти, яким чином нам з цієї багнюки, як барону Мюнхгаузену, себе витягнути за волосся, треба розуміти, що світ тотально капіталістичний, він є дикий, нас ніхто ніде не чекає просто так. Ми маємо самі для себе виборювати, як українці, те, що нам потрібно. А я сказав, що нам потрібно, так, в принципі, чого я казав? Це всі соціологічні дослідження показують, вийти на вулицю, спитатися в Києві будь-де, в останньому селі, люди хочуть нормально жити і припинити, і щоб припинилося, що це тотальне постійно їх приниження і ходіння по комусь, що їх дурять і ще раз дурять. І ця ситуація, можливо, може змінитися, якщо у нас не зміниться капіталістичний лад, якщо там же логіка сама, вона побудована на тому, точно, щоб просто отримувати максимальний прибуток. Якщо логіка така залишиться, ця ситуація кардинально не зміниться. Абсолютно точно. З вами, Дмитро, погоджуюсь. Треба розуміти, що ми
Треба бути реалістами. Так, ми живемо в глобальному, в пізньому капіталізмі, як це називаються, сучасні дослідники, який є дуже специфічний, який дає людям ілюзію, симулякр, що буцімто немає цієї тотальної залежності, буцімто кожен вільний, буцімто, що кожен може досягнути найбільших вершин і так далі. Але долі мільярдів людей показують, що це омана, брехня, і це переплюнути можливо. Що можна зробити, і знову повертаюся до реалістичності, розуміючи ці правила гри, але для того, щоб досягнути навіть, як в Скандинавії, амортизованого чи гуманізованого капіталізму, капіталізму з дуже широкою соціально орієнтованою економікою, з невеликим розривом між найбагатшими і найбіднішими, з дуже якісною медициною, освітою і соціальними благами, для того, щоб спільне благо – це не була спекуляція, а реальна частина нашого життя, до того є знову-таки кейси успіху в оточуючому нашому світі, тут поряд з нами в Європі, де людям це не просто, для цього потребувало декілька поколінь буквально, зусиль людей, але зараз це для нас багато в чому зробить. Тому це, по-перше, не є безнадійно, і, по-друге, треба завжди тримати в голові оцей маячок, що ми маємо рухатися об'єктивно до посткапіталізму. Я зараз кажу дещо, може, такі речі, які, може, комусь будуть різати вухо. Дивіться, що Україні втрачати? Війна. Економічно, це не катастрофа, це просто дірка, і нею немає кінця краю. Все звідти викачують, і з точки зору, подивимося, SWOT-аналіз зробити якийсь об'єктивний, що з нами відбувається, безнадійно все. Ми оточені фактично всіми, хто хоче від нас щось і далі відірвати, з усіх сторін практично, може, крім білорусів. Значить, всі хочуть на нас паразитувати, і всі хочуть для себе в країни наших освічених людей, гарних і дуже працьовитих, щоб вони там горбатилися на них, чи там займалися якимось домашнім господарством, як нас кажуть, дещо мили якісь частини тіла, на жаль. Що нам втрачати? Для того, щоб спробувати зробити адекватний, нормальний експеримент з побудови тут соціально орієнтованої, справді соціально орієнтованої економіки, тим більше, що це прямо відповідає українській конституції. Для цього не треба, нам зразу прибігають скептики, вони ж ті, як правило, хто фінансується західними інституціями, або знаходяться на підкормці з запорєбріка, так це називають. Кажуть, це невозможно. З цим Андрієм, нічого ви з тим не зробите і так далі. В першу чергу потрібна економічна база усередині країни. Абсолютно. І от якщо її не буде, тобто ніякого соціально орієнтованого Абсолютно напрямку точно. Ми не побудуємо. Абсолютно і точно. І це питання, а от де ми в Україні, усередині держави, зважаючи на зовнішній тиск, кредити, армійський вплив періодично, нас от навіть бази вже натівські хочуть розбудовувати, одна в Очакові будується, друга на ротаційній основі у Львівській області, на полігоні. І ми таким чином просто бачимо, що усередині України, щоб побудувати хоч якийсь дійсно економічний базис, це нікому не вигідно, крім громадян України. 100%. Ви праві, і оці, як ви казали про спроби, це не можна сказати, що це прямо бази НАТО, але це такі мерцаючі точки впливу. За допомогою гібридних інструментів відбувається в тому числі такий вже мілітарний вплив. І це небезпечно, тому що в майбутньому України абсолютно ми переконані, і виключно як в нейтральної України. І коли кажуть, як таке може бути, типу, що ви таке розказуєте? Ну, ми це не самі по собі придумали. Перед нашими очима дещо менша країна, але видатна країна – Австрія. Нейтральна, врешті-решт стала частиною Європейського Союзу на своїх умовах, яка входить в топ-20 по всіх критеріях, по якості життя людей, по економічних, по будь-яких. Іде прекрасне життя, і всі ми іноді дуже радіємо, коли буваємо десь не тільки в Відні, а будь-в якому куточку. Це дійсно такий капіталізм, але соціально орієнтований. І там дуже багато років, десятиліттями при владі знаходилися різного роду соціал-демократи, соціалісти, комуністи там не є маргіналізовані, тобто ліві при владі. В капіталістичних умовах, як вони є, плюс нейтралітет між на той момент Радянським Союзом і країнами НАТО, він дозволив балансувати і найкращі бонуси отримувати для себе. Це для нас єдине можливе, бо просто розтащать і спекулянти з обох боків просто тут залишать, як це колись було, руїну кінцеву і дике поле. Де взяти оці можливості, про які ви, власне, говорите, з правильного питання? Частину ми з вами вже зачепили, це мільярди, які кожен рік просто крадуться з України, вимиваються через ухиляння від сплати податків. Іноді вони зовсім нелегітимні, іноді це оці офшорні схеми, вони такі, вони, здається, законні. Фактично так.
саме як зробити таким чином, щоб їх зробити незаконними, це просто. І це для цього є державна влада, і не треба слухати спекулянтів, які розказують, от, а як же інакше, великі бізнеси. Ми маємо думати про звичайних людей, а потім вже думати про великий бізнес і про інтереси капіталістів і так далі. В центрі всього має бути людина. Наступне. Ну, ми одна з найбагатших країн світу по ресурсам. Земля, це вже проїжджено всі вуха, але разом з тими. Купа корисних копалин, все є. В Україні, як ото, більше 100 національностей живе, купа мов, так, у нас так само, вся таблиця Менделєєва. І це ефективно треба знову-таки використовувати, а не для збагачення окремих олігархічних груп. І бачимо замкнене коло. Вони отримують надприбутки, пригноблюють людей, скупляють собі медіа-активи, за допомогою цих медіа-активів знову промивають мізки, потім під час виборів скупають так званих кандидатів, псевдокандидатів і скуповують ефіри, плюс вже і навчилися працювати в соцмережах, Ютубі і так далі. І виходить така безальтернативність. Я, коли мені питаються, як же розірвати це порочне коло, я завжди кажу дуже просто. Ні в жодному разі не голосувати за тих, хто є на бігбордах, за тих, кого ви бачите банерну рекламу в інтернеті, і каже, а хто ж, так що там, немає когось іншого. Ну, є трошки проявити цікавості. Якщо ми ж в себе вдома, коли хочемо поміняти хоч двері, хоч купити нову якусь там холодильник, ми дивимося, що воно, які властивості, щоб це ціна якості і так далі. А тут наше майбутнє ми постійно віддаємо, ну, просто брехунам і за допомогою цього маніпулятивного механізму від себе, що називається, вимиваємо. Наступна третя річ, на якій Україна зобов'язана рости, це наш освітньо-науковий потенціал, який поки ще є, і дуже багато всього ще є. В фундаментальних науках, в прикладних дослідженнях, які необхідно класти на прагматичну основу і на цьому заробляти великі кошти. Дуже важливо наступне четверте – це суверенна фінансово-економічна політика. Не псевдосуверенна, як нам розказують, це значить, що треба постійно в рамках Вашингтонського концентру питатися у старших братів, неважливо, де в них регіональний офіс чи субрегіональний знаходиться, в Москві, в Брюсселі чи в Вашингтоні, в цій глобальній олігархії, куди нам біжати. Має бути, я б так сказав, м'ятежна російською законотна стратегія для того, щоб Україні вийти в дамки. Це, для цього все абсолютно є. До речі, там, поза там, спекуляціями радянське, не радянське і так далі, у РСР свого часу це змогло. За дужки виносимо ціну цього, але, знову-таки, в наш досвід нашого народу, того, як бути серед розвинутих справді держав світу, держава, УРСР була держава, в нас був, і нам треба в собі цей досвід, ну, якби відновлювати і розуміти, що ми не нездари, і нам, це хай до нас приїжджають, вчаться, яким чином треба модернізувати, розвивати і будувати інноваційні речі. Те, що ми тут допустили бардак, тотальний бардак в країні, ну, так це ж просто з усім цим розібратися. Відповідальна публічна політика, прибрати майнові цензи, зараз середньовічні, які, на жаль, зробили в Україні. Ну, подивіться, щоб брати участь в виборах, ти маєш бути мільйонером. Або, значить, піти до якогось мільйонера, в нього взяти гроші і, відповідно, тоді балотуватися сам, ти з командою і так далі. Нам розказують зразу всякі прихвостні і негідники. Кажуть, ну от ви маєте об'єднатися, значить, позбирати гроші, бла-бла-бла, і тоді, значить, ви будете разом з усіма цима в змагальному полі щось отримати. Ну це ж брехня. В якому змагальному полі? В монополізованих ЗМІ, в тому, що дійсно незалежні ЗМІ з окремою думкою, як РТ, наприклад, їх просто закривають волюнтаристські, і як комоду картості придумують якісь, ну, приводи, так, правда, за яким чином можна прикрити, там, де хоче якесь віконечко донести незалежну позицію, то ми знову-таки будемо вимушені ходити по кому. І тут треба бути, знову кажу слово, реалістами. Білорусь для нас тут є багато в чому. Цікавий рефлексивний елемент того, що відбувається. В нас спроби революційних подій в Україні, в рамках Конституції, звісно, вони завжди були таким фльором цих кольорових революцій. Ми змінюємо прізвища зверху, ми змінюємо одні слогани на інші слогани, олігархи залишаються, можуть трошки помінятися, але фактично це ті самі декілька сотень родин, які вже 30 років контролюють і висмактують останні соки з України, вони і далі будуть на всіх з нас знущатися, експлуатувати Україну, наші надра, природу, і майбутнє наше покоління, наших дітей. Або ми цьому покладемо край, спроби покласти цьому край, поки в історії України, незалежної України, ще жодного разу не було. Це можна зробити абсолютно конституційним чином, але для цього треба бути сміливими і прибрати з того, що зараз, на жаль, роботу з робітниками, роботу на вулиці, за допомогою, зрозуміло, спецслужб, на жаль, окупували, ну, такі, їх треба називати ультраправі терористи, неонацистські банди,
які виступають для влади часто густо таким м'ясниками, які роблять якусь негарну роботу, коли можна перед європейцями та іншими західними партнерами спихнути, що це не ми. Ми такі всі хороші, пошисті і замечательні проєвропейські, а це якісь неконтрольовані елементи, ми нічого з ними не можемо зробити. Ну, якщо 6 років ви не можете зробити, то це так не буває просто. То це або держави немає об'єктивної силових структур, або ви нічого не хочете з цим зробити. Як показують знову білоруські події, ландшафт політичний змінюється одномоментно. Ну, і партія регіонів це показує. У вас є все, моноліт, або Порошенко от нещодавно. Mm-hmm. Не проб'єшся, значить. Армія, мова, віра, а до того, там, я вже і не пам'ятаю, що там було. В Порошенка просто які... Саша Янукович всюди, і все ми утрамбуємо, і буде, як скажемо. І раптом все моментально змінилося, і з мінусів, що воно змінилося, на жаль, не в контексті лівої парадигми. Але це не проблема людей, як часто намагаються сказати, що якісь у нас люди, буцімто, не такі. Я сотий раз підкреслюю, у нас класні, дуже розумні, інтелектуальні, працьовиті, сильні, кумедні, ну, класні люди. Я, інших людей, всі люди класні по світу, тут не має бути якогось націоналізму, це бути хворим на голову, такий етнічний націоналізм. Значить, але ну, класні люди в нас. І коли кажуть, що це люди якісь там в нас не підготовлені до чогось, ні-ні-ні, це просто промивка мізків іде, і цьому дуже простий інструмент покласти край і реально радикально змінити ландшафти. І шкода, що цьому намагаються завадити за допомогою трамбування засобів масової інформації вільних, але це завжди тимчасова історія. А ще таке питання. Ваша організація отримує кошти за кордону, гранти, таке інше? Ні. Дуже давно у нас досвіди були, як Студентська Республіка співпрацювала, тому що з USAID-ом. Це досить давно було, і там якісь невеличкі такі були кошти. У нас був проєкт такий антикорупційний молодіжний театр, чи бозна коли. Чи в кінці нульових років. Корисний, нормальний, але системної взаємодії в нас давним-давно немає. І ми пишаємося тим, що ми, мабуть, унікальна структура в Україні, що ми є абсолютно незалежними не від кого, аж такими незалежними, що це іноді навіть трохи моторошно, і там спекуляції неонацистів, вони розказують, що ми там пов'язані буцімто, ну там з Росією, з Медведчуком, там, ну це вся всяка їхня тупа пропаганда, ну це просто бред, це по-іншому це не назвеш, жодного відношення це до реальності немає, але люблять про це говорити. Ми, нас підтримують тільки українські громадяни, молодь, студенти. Слава Богу, так сталося. За 22 роки вже виховано ціле покоління людей, які вже подоросліше, в яких є можливість там, нам допомагати утримувати якісь там адміністративні витрати, офіси і проводити поточні якісь проекти. Ми не багата структура, не збагачення, те, що називається політика, це має бути служіння людям. От ми в такій формулі, як лікарі чи педагоги, існуємо і працюємо. І вважаємо, що це єдиний правильний патріотизм в громадянській діяльності, який тільки може бути. А яким чином держава підтримує нашу молодь і от таким чином от організації, які займаються приблизно тим же самим, чим і ви? Заважає і робить все, щоб такі, як ми, вже давно, тут скажу грубо слово, мабуть, здохли, і як і фізично, так і з точки зору тієї активності, діяльності, яку ми здійснюємо. І це курс, я знову такий екскурс зроблю, не тільки після Майдану. Він після Майдану просто став таким брутальним. Тобто раніше там при пізньому Януковичі придумали хоч якісь там перевірки робили, там знаходили якісь там псевдо недопрацювання чи порушення, потім вибачалися за них. Ну якась відомість була, скажімо так, розвитку і якоїсь ну, злагодженості. Угу. Потім зірвало дах і там у нас є гарний кейс, ми виграли перший антикорупційний суд проти міністра постмайданного уряду Булатова, того відомого одіозного за те, що був фальсифікований конкурс проєктів. Там невеликі кошти кожен рік виділяються на понад 200 всеукраїнських організацій, молодіжних і дитячих, серед яких відбувається ну, якби конкурс, там, захист проєктів і так далі. І буцімто незалежна конкурсна комісія вирішує, кому їх виділити. По-різному. Там, від 8 мільйонів до 19 мільйонів гривень на, оцей, на величезну сукупність. Іноді ми виграємо ці кошти, але, як правило, нас, як все-таки організацію, супереч тому, номер один, яка працює з молоддю та студентами, регулярно залишають образцово-показательно за бортом. Ну, по-перше, ми відкати не даємо і не працюємо в корупційних пірамідах, а по-друге, ми є незручними, ми говоримо те, що ми думаємо, за нами стоять реальні люди, нам до одного місця всякі інтриги, які там відбуваються, і ми казали правду при Януковичу, ми казали правду при Турчинові, ми казали правду особливо при Порошенку, за що відгрібали в повний зріст, і ми кажемо зараз
якраз правду при Зеленському і от кваліфікувало, що, на жаль, від нього закінчилося. Хоча це окреме питання, кваліфікація того режиму, який зараз склався, що це, мабуть, скоріше не те, що він є якийсь там кровожирний і так далі, це просто режим бардаку. Як от КВН, розмінка, всі щось бігають, хочуть щось показати. І, але ми от тут, ви, багато людей з влади, вони пройшли через діяльність Студентської Республіки, починаючи від керівника партії «Слуга народу» Олександра Корнієнка, закінчуючи там і міністрами, і віце-прем'єрами, і так далі. І це найгірші люди і для країни загалом. Але їхня активність, діяльність – це одне, публічна активність – друге. Спецслужби – третє, і лівофобія, боротьба з справжньою свободою і роботою за мир і справедливість – це взагалі третє, і інсинуації, зрозуміло, всяких там, від цього не дінеться, інсургентів, які працюють не на інтереси України, керуються за кордоном, вони якби абсолютно присутні. Ми для них є чужі, ми для них є незрозумілі, ми для них є абсолютно категорично непідконтрольні, є викликом взагалі всієї музиці їхньої тут антиукраїнської роботи. Я так розумію, все, в принципі, що можна назвати лівим напрямком, то вже терористи і сепаратисти одномоментно. Тобто, якщо десь є ідеї соціальної рівності, ви фактично для них вороги, і таким чином, я так розумію, від спецслужб йде сигнали, що ви чи зникаєте, чи зникаєте. Ну, я би так сказав, що Студентська Республіка є позапартійною організацією. У нас є політична крома партія «Республіка», то це ліва партія, і така нові ліві, європейська в усіх якби трендах, і для нас там є зрозумілими там партія «Подемос» Іспанії, чи, наприклад, «Сіріза» в Греції, такі просунуті, молоді, круті, які намагаються в цих складних умовах пізнього капіталізму утримувати прогресивну, позитивну адженду і користуються великою популярністю серед, в тому числі, до речі, молодих людей, і виграють вибори. От зараз там коаліційний уряд в Іспанії складається з тих людей, які для нас є зрозуміло важливо. Студентська Республіка при цьому є як організація позаполітичною, позапартійною, хоча ми займаємося зрозуміло політичними питаннями. І ми тут можемо сказати, що і праві, і ліві, всі, всякі люди у нас через нас проходять. І проходимо, але через те, що в нас є діалог про модернізацію, як це не парадоксально, про мир, про те, що необхідно з тимчасово непідконтрольними територіями тримати діалог, що ми завжди запросуємо на участь в наших подіях, щоб люди звідти приїжджали акуратно, щоб їх там не там не прибили, ні тут не закрили, а ми завжди цю іноді вдається, іноді по-різному буває, не вдається, і завжди це проблема. Зрозуміло, з цієї сторони, і, на жаль, Україна мала б тут відкрити обійми і казати, шановні, поцінувати всюди, де тільки можна, що ви з нами і хочете брати участь в дискурсивних практиках, які стосуються майбутнього нашої спільної України, але ні, чомусь, на жаль, ну, зрозумілих причин, державна політика на рівні Deep State або на рівні там виконавців, вона є такою, що всі, хто виступають за спробу діалогу, за складну розмову, за дискусію публічну, їх треба або знищити, або закошмарити такими специфічними неонацистськими бандами, а-ля як там С-14 і тому подібні, і так, щоб люди просто боялися жити, не те, що зробити їх умови життя нестерпними, не те, що займатися громадською політичною діяльністю. Я кажу об'єктивно, зрозуміло, що паперів немає, але це багато свідчень протягом режиму Порошенко неодноразово на рівні губернаторів, заступників губернаторів, не кажучи вже про начальників територіальних управлінь молоді тощо, давалися сигнали про те, що з нами не треба працювати, що там, де передбачені кошти на місцеві, наче осередки структури, і з ними не працювати організаційно, не те, що фінансово, і там, де, особливо на Західній Україні, це було характерно, і там, де не вистачило наших місцевих лідерів, там, сил, досвіду, яким чином цьому протидіяти, мали величезні і мають до сих пір проблеми. Але всупереч цьому, ми хотіли навіть виступати в Верховній Раді, на жаль, не вистачило часу на слуханнях по свободі слова. Бо репресії стосувалися не тільки за час режиму Порошенка журналістів, репресії стосувалися і громадських організацій. Ну, колишній міністр Жданов, його там прихлібателі публічно лайкали, виступали в Фейсбуку і так далі, за те, щоб закрити з їхньої точки зору незрозумілі, непідконтрольні і отакі, як ви сказали, для них, як вони виражалися, ворожі структури і організації. Так це хто ворог України? Ви, які сієте ворожнечу,
хейт-спіч, які поширюєте середньовічні, в тому числі, до речі, гомофобні і всякі інші речі, чи прогресивні, які на одній хвилі, а дещо попереду кращих західних університетів їхніх студентів. До нас залюбки приїжджають, зараз, зрозуміло, через війну гірше, молодь інтелектуально з різних куточків починають, ну, всесвітньо відомі вчені, які на наших подіях читають доповіді, дискутують, обговорюють. Так це потрібно, тобто широта, Україна як глобальний феномен, Україна миролюбна, Україна відкрита, яка розквітає, чи Україна, перепрошую, на букву Д Європи, дірка в сенсі, але не тільки дірка. Угу. Зрозуміло. А от ще таке питання, якщо от проаналізувати, от при державних установах є громадські ради. Фактично це дурачий орган, вони не мають ніякого впливу, у вас є певний досвід участі у громадських радах. Яким чином ви можете порекомендувати чи не порекомендувати участь у цих громадських радах? Що там можна отримати, за який досвід потрібен він чи громадським діячам, чи не потрібен, чи просто, щоб вони не гаяли час, просто туди немає сенсу потрапляти? Знаєте, коли ця історія з громадськими радами розпочиналася, це, до речі, там ще був пізній Янукович, чи там не пізній, це там просто ще за часів режиму Януковича було, то це була спроба деяких міністрів чи просто політиків з його оточення, типу там Анатолія Томстоухова, в тому числі частини донорських організацій, зробити інструменти впливу громадськості на конкретні міністерства. І воно працювало. Я, наприклад, маю це за честь і багато зробив для того, щоб допомогти і мирному населенню, і українським військовим, був в громадській раді при Міністерстві оборони. Персонально. Наші люди були і працювали в громадських радах і при Міністерстві соціальної політики, і при Міністерстві молоді, при Міністерстві, господі, прості, інформації на самому початку ще й та в інших структурах, плюс на регіональному рівні. Але, на жаль, це все вихомостилося, як часто буває, просто в контрпродуктивний інструмент, який з інструменту впливу громадськості перетворився в таке вкодло чи в клубок ультраправих, зіткнених з всякими як, конторськими структурами, так їх називаємо, речі своїми іменами, керованими, карманними, які орієнтуються чи там на якихось окремих діячів, політиків, рішан, корупціонерів чи на спецслужби, і вони там щось намагаються прикривати, легітимізувати антинародну, антисоціальну політику цих окремих органів влади. Зараз би я, хай мене простять наївні люди, якісь чи якісь наївні громадські активісти, не рекомендував би долучатися до роботи громадських рад до тих пір, поки ми не змінимо всі разом типові положення про їхнє функціонування і роботу, які є штучними, які обмежують кількість організацій штучно, які можуть долучатися, роблять конкуренцію, змагальність там, де вона, я перепрошую, нафіг не потрібна. В громадянському суспільстві, навпаки, треба шукати солідарність, злагоду і максимальну легітимність і присутність людей. І передбачати інструменти, які будуть залучати якомога більше людей і структур, але при цьому максимізувати їхній вплив, а не як зараз обмежувати, ну там, здається, щось 2-3 десятки тільки людей може бути в типовій громадській раді, вони ні на що не впливають, в дуже багатьох, при дуже багатьох міністерствах вони не функціонують, не збираються, але при цьому вони делегують людей в різні конкурсні комісії, де намагаються там на щось впливати, на гроші в тому числі, тобто беруть участь в корупційних пірамідах, і от таким чином… Такий кадровий вони... резерв корупціонерів. Абсолютно точно, це класна метафора. На жаль, і не тільки корупціонерів, ще й от таких от тих людей, які поширюють людожерські практики, сіють ненависть в українському суспільстві замість того, що має там, ще раз підкреслюю, громадський активіст. Міст, відповідальна людина, політик, він має служити людям, взаємодіяти з ними, шукати розуміння, а не повчати, бити, як це в нас часто густо є, робити акції фізичного цькування, побиття, чи навіть, там, як робиться це в інтернеті, шельмування там, просто величезної кількості людей. І немає, до речі, цьому публічних оцінок. Де публічні оцінки громадських рад при там, Мін'юсті чи де? Вони займаються там, дурньою, намагаючись нагнітати хайп навколо там, деяких, ну, поки що не дуже рейтингових політичних структур. Угу. А от ще таке питання. Ви приходили на мітинг під стіни Нацради у захист телеканалу КРТ. І ви ж бачили, скільки одразу прийшло у різних націоналістичних організацій. І що там відбувалося? От з вашої точки зору, чому саме оці так звані націоналісти прийшли і не давали нам змоги у повному обсязі донести наші основні меседжі до Нацради? Було б диво, мабуть, якщо б вони не прийшли.
бо вони вже не 5, а більше років зривають практично всі публічні, намагаються зірвати чи зривають, в тому числі з актами фізичного насильства, страхітного побиття людей, публічні акції, спрямовані на свободу слова, спрямовані на діалог з Донбасом, з Кримом, на повернення не тільки силовими інструментами, а розмовою з людьми, наших людей, в загальне наше конституційне поле, почути їх, хай би вони навіть там матюкалися, це, до речі, що буває, тут іноді від вас закрити, це дуже правильно, бо злість має, вона краще, хай буде вербально донесена, ніж через оптичний приціл. Ці люди, мабуть, зацікавлені в зовсім іншій картині, не мабуть, а точно. І це цілеспрямована політика влади, якщо вони це терплять, вони це спонукають, спецслужби це кришують, це достатньо щедро фінансується з державного бюджету України, їхні афільовані з там, цими молодчиками структури, або напряму їхні структури вже не один рік і на мільйони гривень. Це значить, що це є державний, на жаль, інтерес постмайданної України. Бо жодної публічної вимови навіть, що це неприйнятні практики і так далі, їх не було з часів за весь час. Я такого не пам'ятаю і ніхто, мабуть, не пам'ятає. А як це так, що в країні, де є вуличне насильство ультраправих бойовиків, жодна уповноважена особа це не відкоментує, що це ненормальна, не європейська, антигуманна практика і держава точно в цьому не зацікавлена. Прямими речами, без ефемізмів, як вони це роблять, робити. І незалежно від того, подобається мені Шарій, не подобається, якщо людей б'ють, незалежно від того, він там демагог чи популіст, якого він сорту політик і так далі, без моральних оцінок. Людей б'ють опозиційно налаштовану силу. Держава має не хіхікати, президент країни має не... Я навіть не знаю, як відкоментувати те, що він сказав, що про рейтинги. Ну, це розмова якоїсь досужа на кухні, а не президента країни. Захистити і навпаки показати, що коли ми з Росією міряємося чимось там, то ми маємо мірятися кількістю свободи в Україні, тим, що в нас дійсно є вільна опозиція, тим, що ми будуємо справедливе суспільство в Україні, те, що Україна дійсно краще, і це не є якась там пропагандистська заявочка і просто туфта, яку всім впарюють. Бо так, я про це казав, що те, що будується в Україні з 2014 року, це гірший різновид, найбільш популістський, який тільки може бути, путінського режиму, але під лозунгами «відомо хто», Путін і там матюк іде. Тому з усіма цими криками тут будується якраз версія такої етноконсервативної, те, що в Росії навіть не почали робити, дуже периферійної, провінційної і економіки, і суспільства. І це розірвати, до речі, набагато важче, ніж би вони виключно під ярмом там, виключно цих капіталістичних, імперіалістичних речей в світі, які робили. Бо якщо власна еліта фактично країну здає, і здає її задешево, і готує зараз земляк, наші надра, фактично Україну для предпродажної підготовки, для того, щоб здати все це з потрохами якомога дешевше, то ну, чи я відповідальний, щоб цього не сталося. Нас людей, і якщо треба для цього буде виходити на вулиці, якщо треба буде для цього в рамках, звісно, Конституції обстоювати наші права, то, звісно, треба робити. І коли кажуть, що от, там комусь не сподобається, що, значить, можуть знову втрутитися різні сили з Сходу, з Заходу в інтереси України, якщо знову в нас тут буде щось, я так скажу, народний Майдан, а не фікція його, то це не гарно для країни. Я з цим категорично не погоджуюся. Я вважаю, що нічим не можна виправдати насильство над людьми. Нічим не можна виправдати приниження людей роками, яке в нас є. Нічим не можна виправдати обмеження свободи. Якщо для цього люди хочуть вийти і обстоювати свої права, і при цьому в них тримають в себе в голові, що треба утримати і державність, і треба утримати наше майбуття тут, то на здоров'я. І ми, люди, довгої доброволі, як ми кажемо, люди з досвідом і люди, які багато років присвятили якраз формулам цих пошуку стратегії розвитку України і нашого ефективного майбуття, маємо усяким чином не умнічати з боку похіхікивая, а бути з людьми, підтримувати і допомагати. Народ нас, я мільярдний раз підкреслюю, дуже розумний, прогресивний. Цих капля в морі, цієї слізі, яка вбиває таких як Бузина чи Шеремет і потім кошмарить прогресивних громадянсько-політичних активістів. А от якщо аналізувати те, що зараз відбувається в Білорусі, теоретично там спочатку була дуже така цікава картинка, що от вибори сфальсифікували, тому народ вийшов. Одразу здивували, що якось
дуже багато там прапорів, саме біло-червоних. Дуже-дуже стало таким чином, що їх десь відштампували зарані. А от якщо ми подивимось на це в динаміці, ми побачимо, що потім і Європейський Союз там вже надає гроші якісь, і вже є політичні притулки, і вже є дипломатична робота по дискредитації Лукашенка на посту президента. Тобто ми бачимо, що, я так розумію, бенефіціари протестів в Білорусі теоретично такі самі, як і у нас на Майдані, коли в нас відбувалися події 13-14 року державного перевороту. І ми бачимо, що що в нас, що там, один і той самий сценарій. Але там він відбувається досить швидко, тому що їм потрібно, я так розумію, дуже швидко щось зробити з президентом Білорусі. Яким чином ви можете проаналізувати і підтвердити чи заперечити, що саме бенефіціари цього конфлікту одні і ті самі? Я дякую за питання. Воно болюче для нас, тому що брати і сестри білоруси і білоруски для нас – це ну, прямо рідні люди. В нас навіть студреспубліки, ми можемо цим навіть так, хизуватися, хвастатися і себе похвалити, відбувалося декілька разів у Білорусі. Один раз їх розігнали, два рази це відбулося. Оце наше дійство за участі найкращих студентів Білорусі. І це було класно, і навіть якщо зайти на сайт Студреспубліки, подивитися, то в нас там написано «Країна Студреспубліки» називається, там є Україна поділена по областях, і Білорусі. Ми якби під ними фактично є міждержавний кордон, а ми якби одна така сукупність, тому що ми себе саме так мислимо, і це значить, якщо там відбувається, то це і наша територія. Зараз болить серце, тому що ну, шкода бачити, як розривають країну, і як що відбувається, такий громадянський конфлікт всередині, і в що перетворився, цікавий, дуже неоднозначний, з багатьма протиріччями. Ми, як марксисти, маємо завжди протиріччя викривати, а не якось так поверхнево дивитися, чи виключно політологічно опасово на будь-які події. Дуже неоднозначний режим Лукашенка, який, от, дивіться, яка цікава історія, що відомо, що Білорусь, для багатьох це буде відкриття. Це одна з найайтішніших і найінноваційніших з точки зору там, розвитку IT-технологій країн Європи і світу навіть. Вайбер придумали білоруси. І Лукашенко підтримував, бо ми там пакет законів декілька останніх років по підтримці цього IT-кластеру і там величезний бізнес-сегмент, підприємницький діловий сегмент, який дуже конкурентно спроможний навіть в мобільному контексті. Такі біткоїни, блокчейни, багато всього, стартапів і так далі. Це одна сторона. З іншої сторони, ми бачимо такого вусатого дядька, який, як председатель совхоза, розказує всім, як жити, значить, як він з Горбачовим ще там, чи що, горінку, чи що там пив, з Єльциним, з усіма іншими, такий Мафусаїм Аксакан, ну, батька, як кажуть його. Тут же, як має батько відноситися навіть до дітей, які йому здається, а це діти, включаючи і так званих лідерів цієї різношерстної, як правило, на жаль, неоліберальної позиції. Ну, по-батьківськи. І це не можна простити звіряче побуття людей. Ми знаємо від наших людей, що там за жахіття дійсно відбувається за стінках ОМОНу. І те, що безпреділ в Україні відбувається від наших силовиків по відношенню і до громадянсько-політичних активістів, це не значить, що ми маємо закривати очі на те, кому робиться в сусідній країні таке саме. І воно, ну, це брутально і не можна чим виправдати таку поведінку. Але якщо кваліфікувати те, що відбувається в Білорусі, велика помилка, про це Горбачов, до речі, Михайло Сергійович, останній президент СРСР, сказав нещодавно, що Лукашенко одразу не пішов до роботяг, до робітників, він не пішов до своєї соціальної опори, до того специфічного середнього класу, який утворився в Білорусі з перших днів цих спроб революційних подій і не почав говорити своє бачення, знову, без повчань, без цього менторства. Бо ми живемо в сучасному світі, де все прозоро, соціальні мережі, месенджери, і ну, тут якийсь Дід Мороз розказує, як нам жити. Воно, звісно, що не сприймається. З приводу того, як можуть розвиватися події білоруські. Остання змова Студреспубліка в нас стосувалася прямо логіки революції і мала тему «Прогрес між еволюцією та революцією». І там була доповідь одного з найвідоміших в світі українських інтелектуалів, філософа Михайла Мінакова. Він переважно на Заході виступає і працює. На жаль, тут немає пророка в своєму отечестві.
І він дуже класно підвів до того, що будь-яка революційна подія, революційна спроба, вона містить в собі потенціал вимитися в величезні якісь події, які змінять світ, як це було з жовтневою революцією, або з великою французькою революцією, або з американською великою революцією. Або воно перетвориться в самозаперечення, або воно зробить життя людей ще гіршим, ще більш нестерпним, як це сталося з Євромайданом, наприклад, і як це може статися з зараз білоруськими революційними подіями. Воля, незалежно від того, що там прямо є, ну, ми все бачимо після конфліктів Путіна з Лукашенком протягом декількох останніх місяців і навіть років, що Лукашенко намагався так демонструвати більшу свою свободу, не ліз в цю спробу там ще більшу інтеграцію в рамках так званої союзної держави Росії і Білорусі, і демонстрував, ну, таку самоувіреність порівняно з сувереном чи старшим братом, для як багато хто сприймає. І цього, ну, Кремль такого не прощаває. І зрозуміло, що рано чи пізно певними інструментами цей вплив мав здійснюватися. І це очевидно. От я можу свій досвід розказати, що я в Телеграмі підписаний на багато, це цікавий досвід, на Телеграм-каналі музичних, там, Пророк, Реп і так далі. І от вони жодного відношення не мають до політики, і там нікому не було ні репостів, нічого. Раптом тільки починаються ці білоруські події, в них з'являється білоруський прапорець, репости. І так далі. Це не західні канали, це російські, які ще, я б навіть сказав, такої правоконсервативної російської орієнтації часто густо адмініструються людьми, чи там висвітлюють подібну позицію. Це непрямим чином свідчить прямо про тому, що це інформаційний пункт. Дуже мало залишилося, буквально 30 секунд так. Репліка. Так, дуже важлива історія. Чого не вистачає в білоруських протестах і що важливо для нас, українців? Дуже крута картинка, що вийшли роботяги, вийшли робітники, пролетаріат і висловлюють нарешті свою думку. Але давайте подивимося тверезо. Це не така історія неможлива ні в Україні, ні в сусідніх країнах Центральної та Східної Європи, тому що бандити при владі, мафіозі знищили повністю, деіндустріалізували свої країни і немає ні заводів, ні фабрик. При всіх мінусах Лукашенко він зберіг таку гібридну, специфічну, але більш-менш соціально відповідальну економіку. За дужками, що він за рахунок чого він це робив. Треба і робив. І там працюють заводи, є нормальні зарплати, є соціальна захищеність, і серце вмивається кров'ю, що, на жаль, для України скоро і такий варіант навіть залишків індустрії, він буде неможливий. Тільки від нас залежить, чи ми зможемо цьому мафіозно-олігархічному клановому режиму, який паразитує на всіх нас, висмокчує останні соки, покласти край, або буде солідарність всіх небайдужих людей, ми будемо дійсно відвідувати не тільки акції на підтримку свободи слова, а взагалі один одного, випрацьовувати адженду прогресивних і змін спрямованих на модернізацію, розуміти, що це викликає таке, те, що як у нас тема цьогорічного фіналу Суд Республіки, надзусилля. Тобто це не просто щось таке своєрідне, це значить жертвувати кожен день і кожен час, а де треба розуміти, що може треба буде пожертвувати власним життям. Сьогодні у студії з нами знаходиться Павло Вікнянський, голова громадської організації Суд Республіки. Дякуємо. Дуже приємно, переможемо. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!